глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. 15 хвилин тому нам повідомило про серію вибухів поблизу Кримського мосту та ремонтної бази окупантів, які займаються ремонтом Кримського мосту. Військових інженерів ще раз накрило. Партизани повідомляють, що вивели з ладу останній робочий кран на півострові. Останній плавучий кран утопив. Уточнимо – останній плавучий кран. В той же час стало відомо про те, що українські війська можуть увійти до Криму вже протягом кількох наступних місяців. Вже немає жодних сумнівів у тому, що Україні вдасться повернути свої території назад. Про це заявив військовий експерт Роман Світан у програмі «Повітря». До повернення Кримського півострова назад під контроль офіційного Києва залишилося не так багато часу, але перед цим спочатку буде знову підірвано Кримський міст. Робиться це для того, щоб перетворити територію острова на цілком величезний котел, звідки росіянам вже не втекти. Але це в майбутньому, і зараз перед Збройними силами України стоятиме завдання просунутися від правого берега Дніпра у бік Азовського моря, щоб відрізати Кримський півострів від материкової частини України. Масовий обстріл українських міст лише допоможе ЗСУ швидше отримати ракети, аналогічні калібрам або Х-555 та Х-101, які використовували сьогодні російські війська. Швидше за все, це будуть американські томагавки, а вони будуть здатні знищувати аеродроми базування російських бомбардувальників, які несуть Х-555 та Х-101, каже далі Роман Світан. Крім всіх вище згаданих дій, буде знищено і російський Чорноморський флот, чиї кораблі озброєні калібрами. У цьому не залишилося жодних сумнівів і залежить все лише від згуртованості українців та мотивації Збройних сил України. Повернення Херсона до рідної гавані пройшло успішно, але настав час рухатися далі. Нагадаємо, вибух із подальшою пожежею на Керченському мосту, що сполучає окупований Крим із територією Росії, стався 8 жовтня. За версією російських слідчих, на мосту підірвали вантажний автомобіль, що призвело до обвалу двох прольотів автомобільної дороги і сильної пожежі на залізничній частині мосту. Спочатку повідомлялося про загибель трьох людей, пізніше з'явилися повідомлення про четверту жертву вибуху. Президент Росії Володимир Путін, посилаючись на розслідування слідчого комітету РФ, назвав вибух на Керченському мості терактом та звинуватив у ньому українські спецслужби. Спікер Головного управління розвідки України Андрій Юсов назвав нісенітницею російське розслідування вибуху на Керченському мосту. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що підрив особистого проєкту Путіна – справа рук самих росіян та атака на ФСБ Росії з боку військового керівництва. Президент України Володимир Зеленський відкинув припущення, що за вибухом на Керченському мосту стоять українські спецслужби, і в інтерв'ю канадському телеканалу CTV News наголосив: «Ми цього точно не замовляли». До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.